Якщо нікуди йти, краще сісти, посидіти. Нам хочеться одразу все ми, як маленькі діти. Сни пишу, нині птахи, ми ночні ахи, страхи. Ми літаємо, кружуся, доганяємо ужаси, ужаси. Стримує бажання, що це перший і останній раз. Колумб Америку открыл великий был моряк, но заодно научил весь мир курить табак. Питання про кохання на світанку і вночі. Не маю нічого проти тих, хто лежить на печі. Якщо не було вогню, звідки тоді міг взятися дим? Ми пишу, нині птахи, ми ночні ахи, страхи. Ми літаємо, кружуся, доганяємо ужаси, ужаси. Ха-ха-ха-ха-ха.